то не сплавляєш трубу із пластиною, бо пластина товста у нас, і ти боїшся пропалити трубу, підвищивши струм. То навпаки, на високому струмі труба горить. Зварювати будемо на зворотній полярності, плюс на електроді, мінус на деталі. Труба 40х40, пластина 4 мм, ну у кого 5, неважливо. Я взагалі взяв дві пластинки по 40 мм і зварив між собою, щоб не тратити листовий метал. Ну і я спеціально покажу, що буде на низькому струмі, що буде на завищеному, і як правильно зварювати, щоб не було ні пропалу, ні несплавлення. Використовую електроди Pioneer 46, 3 мм, рутилово-целюльозні. До цього вони себе зарекомендували добре. Подивимось, як вони поведуть себе на такому, на перший погляд, неприємному з'єднанні. Почнемо з першої помилки. Занадто низький струм. Наприклад, ставимо там 60-70 ампер, бо дехто думає, що зараз накручу струму і буду зварювати, пропалю трубу. Тобто сильно переживає за трубу. Здається, що все нормально, труба не горить, ванна контрольована. Але давайте подивимось ближче. Відіб'ємо шлак. Основна проблема – немає нормального проплавлення пластини. Метал просто лягає зверху, і такі з'єднання виходять слабкими. Тобто, візуально може бути нібито і окей, от тут, на початку шва, але по факту це дефект. Потрібно виправляти вищим струмом. Ну, після першого непровару ти сидиш і думаєш, ага, електрод у мене 3 мм. На пачці написано 90 ампер струм. 80-85. Наприклад, візьмемо 85 ампер. І варимо так, як багато хто звик. Під кутом 45 градусів. Ну, кутове з'єднання все ж таки. Да ще й потрібно проплавити цю пластину, сплавити і трубу, і пластину разом. І що ми отримуємо? Труба по центру просто починає пропалюватися, перегріватися. Чому так відбувається? Бо дуга рівномірно б'є і в пластину, і в тонку трубу, а труба цього просто не витримує. А тепер як зробити це правильно? По-перше, забув сказати про прихватки. Прихватки на профільних трубах, та й завжди я рекомендую своїм учням робити прихватки на підвищеному струмі. Тобто, якщо ви там зварюєте 90 умовно ампер, то 110 прихваточку можна. Коли ви зварюєте трубу, то ось ребра жорсткості, їх пропалити тяжче, чим трубу по центру. Тому можна підвищити струм і гарненько виконати прихваточки. А потім повернути на основний струм. Отже, струм залишаємо той самий 85-90 ампер.
Але змінюємо головне – кут нахилу електроду. Тобто ми зварюємо кутовий шов під кутом 45 градусів, а тут нахиляємо електрод відповідно до вертикальної осі на 25-30 градусів у бік пластини. І на себе також гостріший кут робимо. Тобто основний тиск дуги йде в товстий метал і на наплавлений. А до труби дуга лише дотягується. І в результаті пластина добре проплавляється і труба не пропалюється. І отримуємо нормальний робочий шов. Отже, запам'ятай просту річ. Низький струм – немає провару, високий струм – пропал труби, високий струм плюс правильний кут – якісний шов. Якщо хочете спробувати ті ж електроди Pioneer 46, посилання в описі під відео. Вони мене не підводять, і я впевнений, що з ними у вас теж буде крутий шов. Тестуйте і діліться результатом. А ще й можна зекономити. За промокодом WellBlad в магазині плюс-мінус in.ua у вас буде знижка на всі маски Techman, а також на інші розхідники. Так що користуйтеся, економія гарантована. І, звісно, запрошую до нас на навчання. Я набираю групи на навчання зварників після 11 класу за 4 спеціалізаціями та електрозварників ручного зварювання після 9 класу. Є безкоштовний гуртожиток, стипендія і підтримка в подальшому навчанні після коледжу. І що важливо, під час виробничої практики на реальних об'єктах ти вже зможеш заробляти гроші. Тобто вчися і отримуєш зарплатню. Тож не гайте часу, записуйтесь, і ми чекаємо на вас у нашому коледжі. У нас є багато різних професій, як для хлопців, так і для дівчат. Вся детальна інформація буде в закріпленому коментарі та в описі під відео. Завітайте на день відкритих дверей або в зручний вам час. Ми завжди будемо вам раді. Якщо було корисно, постав лайк. Для тебе це секунда, для каналу це як стабільна дуга без залипань. Напиши в коментарях, чи стикався ти з такими з'єднаннями, тонкий метал плюс товстий, і що саме не виходило. І якщо хочеш більше таких практичних розборів без води, підписуйся на канал, бо тут ми не просто варимо. Тут ми розбираємось, чому воно або тримається, або відпадає.